Наближається тиждень неймовірних знижок з Evercard. Лише з 10 по 16 липня у мережі магазинів побутової техніки ВМ Техніка ви заощадите 6% на купівлі техніки для дому та 12% на аксесуарах. А ще кожен покупець гарантовано отримає подарунок. Оце так економія! А у магазині побутової техніки «Техномаг» тільки з 10 по 16 липня знижка 6% на побутову техніку та 12% на аксесуари. Кожен покупець, в незалежності від суми чеку, отримує в подарунок мінус 500 гривень на наступну покупку. «Еверкард» – це задоволення від покупок. Обирай «Еверкард».